Вони опинились на лікарняному ліжку з діагнозом отруєння продуктами горіння. Семеро поліцейських, ризикуючи власним життям та здоров'ям, брали участь в ліквідації пожежі, що сталася в Одесі на ринку «Північний». Дмитро Головін відвідав патрульних, які наразі проходять лікування, та нагородив правоохоронців листами-подяками. Салошин Сергій Анатолійович. Каченко Олександр Сергійович. Дмитро Головін побажав патрульним поліцейським швидкого одужання і подякував за проявлений професіоналізм, небайдужість та за порятунок дитини, яку правоохоронці винесли на руках з самого епіцентру пожежі. Це вони іменно перші туди прибули, потім вже були підтягнуті з сил Національної гвардії, підняті по тривозі весь личний состав Суворовського райвідділу. К слову, вони до сьогодні несли там службу, сьогодні їх вже зняли туди, тому... Еще раз спасибо от меня лично, я думаю, от одесситов. Ну, мы продолжаем служить и защищать. Это лозунг, который сейчас вот в реальной жизни вы увидели. Открыто уголовное производство по статье 270 части 2. Назначена специальная экспертиза. Работают помимо нашей следственной оперативной группы, также еще МЧСная лаборатория. По результатам мы будем проводить. Рассматриваются две версии. Это неисправная проводка и необережное поводжение с огнем. Поэтому... Версия поджога, она есть, она третья, но не основная. Основная – это все-таки проводка, было холодно, может грелись, может не грелись, проводка не выдержала. Зі словами вдячності до правоохоронців, які стояли на варті правопорядку та сприяли збереженню життя та майна людей, звернувся і керівник патрульної поліції в місті Одеса Михайло Білецький. Хотів поблагодарити личний состав за хорошу і прекрасну службу. Так завжди підтримати, ребят. Молодці, скромні, але... В нужных ситуациях, конечно, приходит к людям на помощь и ценой даже своего здоровья. Спасибо большое. Михайло Білецький зазначив, що ці хлопці зазвичай скромні, однак у потрібній ситуації завжди приходять на допомогу, часом ризикуючи власним життям. Самі ж хлопці теж сказали декілька слів. Изначально був плач. Подійшов, да, сидить ребенок, ну, як на корточках, полукорточках. Я его взял на руки, висела куртка, обмотал его курткой, ну и начал выходить к людям обратно, вот, непосредственно, с товарищем, ну, с коллегой. Все, передали, там родственники его тоже искали, передали его родственникам, вот, ну и дальше зашли обратно. Люди, когда работают службы, такие как полиция, либо пожарная, адекватно реагировали и каким-то образом... воспринимали информацию, что нужно либо покидать место, потому что это может быть опасно для них, и давать возможность пожарным работать, чтобы непосредственно тушили возгорание и пожар, и эвакуация. Потому что очень много людей надышалось дымом, очень много людей получили отравление, в том числе и мы. Поэтому, если кто-то будет смотреть этот репортаж, в любом случае, если попадет в такую ситуацию, чтобы они сделали для себя какой-то вывод, что нужно прислушиваться, и это делается для их блага. Ось так. Ці хлопці допомагали городянам під час лиха та гідно спрацювали. Щирі слова подяки та нагороди знайшли своїх господарів. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.